Доброго ранку глядачам каналу «Поділля Центр». На часі випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Довга дорога із такою назвою у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва сьогодні відкриється виставка заслуженого художника Міжнародної федерації фотомистецтва Олега Куцько. Автор представить роботи, які отримали нагороди на міжнародних конкурсах. Виставка відкриється о 16-й годині. Переглянути її можна буде до 21 серпня. На виставці буде 51 робота, із них дві серії. Одна серія присвячена музею Голодомору нашому Меджибожі, і одна серія, шість робіт, присвячена Чорнобильській зоні. Люди – основне моє завдання. У мене завдання, як у фотографа, я сам собі його поставив, перетворити документ на образну фотографію. Тому я займаюся документальною фотографією, але, як бачите, і документальна фотографія може отримувати високі нагороди на міжнародних виставках і відмічатися як дуже високої якості фотографії. У мене там є різні напрямки. Побачать і ню, побачать і портрети, побачать і пейзажі. Там все є. Але, ще раз підкреслюю, це все документальні фотографії. Надзвичайний 5-го класу рівень пожежної небезпеки оголошений вчора на Хмельниччині. Він зберігатиметься і сьогодні. Це пов'язано із відсутністю опадів і температурою повітря вище 25 градусів тепла, повідомив керівник прес-центру управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, саме за таких погодних умов є загроза збільшення кількості пожеж. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки впродовж 2 днів зберігається ще у 9 областях України, повідомив Андрій Козак. За минулу ніч, повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці нетверезих водіїв та пригод не було. На автошляху Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод, патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшов 51 виклик. Більшість з них – це порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Патрульні зафіксували більше 30 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. За ніч надзвичайних подій в місті не трапилося. І за ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Ольга Нога, народилося 3 дітей, усі хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Просто небо і безкоштовно покажуть артхаусне кіно у мистецькому дворику Хмельницької музичної школи номер 1. Про це повідомила заступник начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. Британський фільм Енді Годдара «Запалюючі зірки» можна буде переглянути завтра о 21-й годині. Кінострічка має вікове обмеження – 16+. Перший фільм «Запалюючі зірки» – це дебют повнометражного фільму британського кінорежисера Енді Годдара, який фільм біографічний, розповідає про такі літературні і життєві пошуки молодого талановитого поета Далласа Томана, якраз який перебував в Америці. Ми переносимося в фільмі в середину 20-го століття в Нью-Йорку. Це був період такого розквіту культури і мистецтва, і якраз і побачимо, які пригоди, які переживання, які моменти такі кризові навіть в житті цього молодого поета траплялися. Фільм цікавий тим, що в головній ролі в ньому знявся Елайджа Вуд. Велосипедистки Хмельницької школи вищої спортивної майстерності сьогодні змагатимуться на чемпіонаті України з маунтенбайку в Чернівцях. Повідомляє тренер-викладач цієї школи, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Анатолій Білик. На змагання поїхало 9 дівчат, і в сьогоднішніх випусках ми повідомлятимемо про результати їхніх виступів. І сьогодні ж у Чехії стартує чемпіонат Європи з велоспорту на шосе. У цих змаганнях виступатимуть 2 хмельничанки, яких тренує Андрій Саражинський. Це майстер спорту України Вікторія Пархомюк та кандидат майстер спорту Вікторія Мельничук. Наш випуск на цьому завершено, але ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося за півгодини.